Иван Васильевич, про туркогатор скажіть, чому це називається туркогатор? Значить, я, оскільки знаю от, своїх предків, що колись той, як жив три керниці, де були, казали, сте, може помните, то три керниці, ото там була колись турецька границя проходила. Да, но ото було у 800, не знаю, у якому році. Моя бабка розказувала. 1800. Так. Ну, не знаю, якого року там ото було, но проходив туркоат, це ділив, значить, жили по цю сторону турки, а там, вроді, чи словаки, чи я даже то давно було, я був малий, мені бабка розказувала, значить, це історія того туркогата, чого у Диміни, у чого произійшло це туркогат. Ну, і от там, коли жили турки, ну, то недовго було, ці серби ще потім їх забрали, коротше, я не дуже, то, ну, тут кажу, то було у 800, не знаю, у якому році. Моя бабка, та й вже дідик. Но ми жили в онуці. Потім і все було, і всі землі, що були, вони були баровські. То був Янушко Баров такий, був Оціль Баров. Між прочим, Янушко Баров, котрий був то, ото зараз цей Коштий, що є, де зараз є... Освіта. Ха? Освіта, Аена. Освіта, да. Перені. Перені. Барон Перені. Так. Ну, то було. Ну, і все потім у 37-му році, 1937-му році, проходили якісь реформи тут. Значить, вони ото, не знаю, по чому, по якій причині, як вони робили реформи, і ця земля теж була Янушкова, Янушко був ще такий. Значить, і всі землі реформували, і туди їх продали людям у 37-му році. То чехи реформу проводили. Да, чехи реформу ту проводили, не знав. Аграрна реформа. Ай, ну якось так вони її називали. Ну, я кажу, я малий був. Ну, і туди вийшли, тудися, типа, сись хутор, який ми зараз називаємо його Туркогат, ну, вже зараз вулиця Виноградна вона, бо тому що і все, коли при Союзові, був голова сільської ради Гецько, пам'ятаєте його старий. Ну, та каже, з усіх дома, які тут були, ну, та нас до города, бо це не до города, а потім нас дали до онока. Угу. І от, ну, ще після того він зробив, типа, порішення там районних начальників, що вулиця до онока, вулиця Виноградна. От так вона зараз і називається, вулиця Виноградна. Тут налічувалося, потім було 17 хат. 17 хат було, дійшло. Ну, то було, порозкупляли в ту землю. Люди то коровками, в кого корови були, в кого були коні. Коні не були, бики були там, це у кого яка була потягова сила, ну та орали, як одним цим дерев'яним, цим желізним плугом, нянька був то, і всіх у нас, і так, от так ми ту землю обробляли. А в колгоз вас не стало? А чекайте до колгоза. Все до колгоза ще далеко. Ага. І все про... Во время війни і після війни, потім, ну, а кінчилася війна, ну, нам дали там, нянько мій умер у фронті, у війні, ну, так дали нам були ще такий приділ землі, там, де тепер Питомник, кажуть, називають, там були, дали мамці.
Но, а мы ще обстали троє, сирот, з мамка. Ну і тут і так ми мучили, та й готово. Не жили ми, а мучили ми, бо тяжко жити було. Розумієте? Що вам казати? То білий хлібця і лише кить принесли із вариша, пішла мамка у вариш, та принесла, та каже, колач принесли. Колач принесли, та то був десь. Там діти різали та так, а то житний, кукурузяний, мішаний, той, де жив Марушка. Тот, що був міліцейщиком, потім зять му був, що умер, у того, знаєте. Но, там був млин, і все сюди направо, через мислячку. Мислячка це і це уці, що йде від Густкого потока, сюди горі, тут берег, ото мислячка. Воно пак далі були розділи, коли пак ото вже почали ділити по колхозам, ото був уже, чекайте, 48-й рік, 47-й колективізації, да. Ну і туди почалося того, ні, то. Люди бо були не йшли в колгос, хоч потім так, як кажуть малу дитину, коли того медведя, що коли тягли його уперед до меду та прирвали йому ухо, а потім, коли вже попробував, та хвисну обрвали. Та так. І люди ще того бояли. Та я пам'ятаю, я був хлопець, це була хаща ще той, бо туди у війні сісь у хащу. Сість берег, то не знав, скільки там точно гектарів є. Це бо лісники знали. Та зрубали її били гет повністю, та то було таке молодняк. А дерево їм треба було, чи що? Ну, та щось я не можу сказати, але було треба. Та коли було дерево, не дерево, все було треба. На метри його порубали, продали, то було чиєсь. І ще дав ці Баручко, і ще було все залишило у то, ну, бо пак потім прийняли, ото все прийняло лісничество лісу. Коли Совєтський Союз уже, допустимо, після 45-го року, то почалося упорядковувати, ну, а вже в 47-му почалася колективізація. Ой, в 77-му році Левчук був Перший секретар райкома. Я вже працював бригадирем на всіх виноградниках. Туди, і все землі ще були другі, туди нараз, як все виноградники всі кінчають, і так просто йшло тотони, а за садами і все, ото було усе землі колхоза, навіть ігріські були землі. Да. Із Олешника сість берег, то все, і був хаща, була Олешницького, люди Олешницьких, і пас далі було, то де тепер ми проходимо, горі, тот берег, що тепер запустили, де тепер там ота вишка стоїть, ото до того там пару гектарів, там упасувався скот до колгоспу було. 700 гектарів ми освоїли, були під сади і були вже підготовлені. Ну, обстався проєкт, що навіть той, де тепер за Гарісою, за лісом, вже проєкт, і десь у мене є, і тепер знайшов ота бумага. Це майже в совгозі забрали. І проєкт на ній був, проєкт нам робив Укрсад Береговський. Посадка, деякі сорта, все то вже. Ну і так ми, значить, посадили, били 130 гектарів
Не, то слева там было, то косточковых усех, абрикосы, персик, то было посажено 150 гектаров уже, то было у 76, 77, 78 рік. І посажено було, ту я, що був посадив на турк, іменно на сім туркогаті, було яблуні посажено 200-400 гектарів. І усього посажено було. Це сімічкових. І 130 було посажено косточкових. 400 гектарів сімічкових? Так. Да. Яблуня. Яблуня 400. І так ще всі сади інтенсивні. Ми давали там... А всі 1500 не вдалося та реалізувати. Та де? То ні. Нам було треба забирати туди позачинга, у гетто, то все, розумієте? А ми лише прийняли ту і були, і все 8 березня ся було лишило ту за лісом, що над дубками. Та лише то я до онуцьких земель їм дійшов. А чомуся зупинив проєкт той, далі не пішло? Та я не знаю, розумієте, щось там ото в верхах не получалося уже. Вже ся то начало 80-ті, 85-ті, 80-ті роки, 87-ті, вже 90-му вже начало то рознадіюватися якось так, що то вже йшло і до розпаду. Типа, і вони прекратили то садити, бо нікому було то тим ся далі займати. Не ось нікому було, бо ну, люди били та й то, або щось там у верхах правительство вже там вже не було ладу. Ці рентабельні були всі сади, що посаджені? Були, бо були рентабельні, так. Да. Звісно, було, слухайте, та там. Ви бачили, які тут яблука були, айдарет особливо, тут тепер, що було там посаджено джонотан, айдарет, стар кримсон був посаджений. Була груша, к'юре, було венгерки засаджено 70-80 гектарів. Слива. Венгерка, італійська. Італійка. Італійка була і така проста венгерка, але вже її укорчували. Тобто, слива, знаєте, як ся залишає обробляти. Ну і вже, допустим, у 90, коли отомуся 92-й рік був. Це 91-му. Україна ся відділила. Та ще то якось йшло, ще ми то. І так помало почало занедбувати. І от так дійшло, що ми через уже у 98-му році ми вже не могли. Допустимо, у 70-х роках дотить було то, але там вже настала життя така нормальна. Ну, а це ще, що сьогодні казали, я вже з цього молодого сада був дав, він був молодий, дав він був, не пам'ятаю якого року то було, файний був урожай, щось було. 350 тонн яблок, да? Було 400 тонн сливи, такий був урожай, щоб розуміти, 80-90 центнерів з гектара слива була. Ой, тут, я не знаю, що з тим робити, розумієте, ящики не є, Боже. То возили ми поки сюди, розумієте, до Бірова,
на то, що він там купував у нас, брав. У нього концерний був. Концерний був. То-то. Та так, це дійшло. Це є якась перспектива у цього туркогата, у того саду інтенсивного, який ви колись робили? Ні. Чому? Я вам скажу, щоб то зробити, зараз можна там треба великий капітал вложити. Оби я так болів, як я болів усе своє життя, я б з них половина пересажав геть. Геть пересажав би. У тюрму або робиш чесний чоловік, або іди в тюрму, там, де ти місто. А інакше тобі не місто, розумієте. І я ніяк не признав усіх, розумієте, то-то. Я собі не виявляв у свою голові, розумієте, я мав 83 роки, але я собі не виявляв, як ото може за рік стати мільярдером. Каже Януковичів син, стоматолог, став мільярдером. Зуби, тоді б він наклав цілій Україні зуби золоті. Мільярдером став. Я собі не виявляв. Я проробив, ведь ви знаєте, у нас був при колхозу один колхоз, мільйонер, що мільйон мав прибутків, ото був прикордонник. Прикордонник. Але які землі, які рота, який об'єм. Та як тот чоловік чесно, та я собі, Боже святий, я собі не уявляв, ну як ото мож украд, ну як ото, я не уявляв собі, розумієте, в свої роки, коли я тут жив, я за кожне оболював так, що я не за то оболював, що в мене вдома, як, де, то, що, як там, би не украли, би не понесли, би не то, бо було добре, би своє чесно то, та й було, ну там треба труд укласти. І душу укласти, а тепер мало тих, кого хотів душу укласти. Мало. Мало, та ото я кажу, я... Там треба обито то обновити, звісно, можу обновити, чого не можу обновити, але там треба огромні гроші вкласти.